СБУ затримала у Херсоні колишнього правоохоронця, який допомагав ворогу створювати у місті філіал ФСБ. Служба безпеки затримала ще одного ворожого поплічника в результаті стабілізаційних заходів у звільненому Херсоні. Під час окупації міста він допомагав кадровим співробітникам ФСБ налагоджувати діяльність місцевого підрозділу російської спецслужби. Цей окупаційний орган під назвою «Государственная служба безопасности» мав виконувати завдання Москви щодо придушення руху опору та поширення кремлівського режиму на території регіону. Встановлено, що пособник агресора підшукував однодумців, яким пропонував вступити до лав філії ФСБ. Також він займався формуванням агентурного апарату російської спецслужби, який мав проводити розвідувально-підривну діяльність на півдні України. За даними слідства, зломисником виявився колишній місцевий правоохоронець, який звільнився з органів ще в 2010 році. У поле зору ФСБ він потрапив перед початком повномасштабного вторгнення. Тоді ворог запропонував йому допомогти у зборі інформації щодо суспільно-політичної обстановки в Херсоні. Під час тимчасової окупації обласного центру на поплічника загарбників вийшов його російський куратор, з яким він у подальшому координував свої злочинні дії. Встановлено, що для підбору кандидатів до лав підконтрольного ГСБ він використовував власні зв'язки серед колишніх представників силових структур. В обмін на співпрацю агресор пообіцяв зломиснику керівну посаду у псевдооргані окупантів. Після звільнення міста він намагався залягти на дно для уникнення правосуддя. Втім, співробітники Служби безпеки встановили його місцезнаходження і затримали. Наразі слідчі СБУ повідомили затриманому про підозру за вчинення злочину, а суд обрав міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.